всіх глядачів та особливо майбутніх абітурієнтів, які готуються до зовнішнього незалежного оцінювання з хімії. Мене звати Юлія Володимирівна Ліцман, я доцент кафедри теоретичної та прикладної хімії Сумського державного університету. Викладаю медичну та біоорганічну хімію для майбутніх лікарів і неорганічну хімію для майбутніх хіміків. Тому, до речі, користуючись нагодою, враховуючи цільову аудиторію, запрошую вас до вступу до нашого вишу. Також я викладаю хімію для учнів шкіл міста. А сьогодні спробую допомогти вам підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Зокрема, з теми швидкість хімічної реакції. Давайте подивимось, що ми знайдемо про цю тему в програмі для зовнішнього незалежного оцінювання. В розділі «Хімічна реакція» ми бачимо в розділі «Зміст навчального матеріалу» тема звучить таким чином. Швидкість хімічної реакції, каталізатор, вплив різних чинників на швидкість хімічної реакції. І предметні вміння та результати навчальної діяльності. Необхідно вміти аналізувати вплив природи реагентів, їх концентрації, величину поверхні їх контакту, температури, каталізатора на швидкість хімічної реакції. Отже, сьогодні нам потрібно з'ясувати поняття швидкості хімічної реакції і чинників, що впливають на неї. Почнемо з поняття швидкість хімічної реакції. Давайте переглянемо, скористаємося наступним слайдом. Ми знаємо, навколо нас постійно відбувається безліч хімічних реакцій, але не тільки навколо нас, але і всередині нас. Якісь відбуваються дуже швидко, якісь відбуваються повільно. І в таких випадках ми кажемо, реакції відбуваються з різною швидкістю. А що ж таке швидкість хімічної реакції? Швидкість хімічної реакції визначається як зміна концентрації реагентів в одиниці за одиницю часу в одиниці об'єму. І ця величина фізична має розмірність моль поділити на літр на секунду. Адже концентрація має розмірність моль поділити на літр, і час, як правило, вимірюється в секундах. Давайте подивимося на цей графік, який ілюструє залежність зміни концентрації речовин протягом певного часу. Ми бачимо дві криві. Одна крива відповідає зміні концентрації реагентів, інша крива відповідає зміні концентрації продуктів. Давайте спробуємо визначити, яка ж крива відповідає зміні концентрації реагентів, а яка – продуктам. А для того, щоб дати відповідь на це питання, треба ж зрозуміти, що реагенти – це ці речовини, які вступають в хімічну реакцію. Отже, в початковий момент часу їх концентрація є максимальною, як ми бачимо для цієї кривої. А потім протягом перебігу реакції вони витрачаються і концентрація протягом часу зменшується. Для продуктів ситуація інша. В якийсь початковий момент реакції їх взагалі немає. Тобто їх концентрація дорівнює нулю. Далі, протягом перебігу реакції, їх концентрація зростає. Таким чином, ми з'ясували з вами, що одна крива відповідає за реагенти, інша крива відповідає за продукти. І також ми бачимо, що для реагентів концентрація С1, це концентрація в початковий момент часу, завжди буде більшою за концентрацію С2, концентрацію в певний кінцевий момент часу. І відповідна різниця між цими концентраціями С2 мінус С1 матиме від'ємне значення. Якщо ж ми будемо аналізувати зміни концентрації продуктів, то для продукту, звичайно, величина С2 буде більшою за величину С1. І в цьому випадку різниця концентрації матиме позитивне значення. Давайте подивимось на формулу для швидкості хімічної реакції. Швидкість хімічної реакції В дорівнює С2 мінус С1 ділити на Тау2 мінус Тау1. Стосовно величин С ми вже з'ясували, що це концентрації С2 в кінцевий момент часу, С1 в початковий. Тау1 і Тау2 – це час. Тау2 в кінцевий момент, Тау1 в початковий момент часу. Оскільки ми вже з'ясували, що якщо ми будемо оцінювати зміну концентрації за реагентами, ми отримаємо від'ємне значення, в розрахунковій формулі використовують перед цими величинами знак плюс-мінус. Тобто фізичний зміст, швидкість не може мати від'ємного значення, і в цьому випадку його і не буде. І
отримаємо загальну формулу дельта С на дельта тау. Тобто швидкість хімічної реакції визначається зміною реагенту або продукту в одиниці за певний проміжок часу. Також зауважу, що цю формулу ми можемо використовувати для розрахунку середньої швидкості реакції, тобто в певний проміжок часу. Для розрахунку миттєвої швидкості формула більш складна. І цю формулу ми використовуємо для розрахунку швидкості гомогенної реакції, тобто реакції, яка відбувається в усьому об'ємі реакційної суміші. Для гетерогенної реакції, коли реакція відбувається лише на поверхні речовини, формула теж дещо інша. Але на цьому етапі і в рамках вимог до зовнішнього незалежного оцінювання цього поки що вам буде достатньо. Цієї інформації. А тепер перейдемо до з'ясування наступного поняття. Які ж чинники впливають на швидкість хімічної реакції? Давайте їх перелічимо. Це природа реагуючих речовин або реагентів, це температура, наявність каталізатору, концентрація реагентів і ступінь подрібнення. Ну, замість цього терміну ми можемо використовувати термін площа зіткнення речовин, площа поверхні речовин. А тепер спробуємо більш детальніше схарактеризувати кожен з цих чинників. Чинник – природа реагуючих речовин або природа реагентів. Що ми розуміємо під цим терміном? Це склад і будова речовини. Наприклад, якщо ми порівняємо такі два метали, як магній і цинк, то ви знаєте, що магній виявляє більшу відновну активність. І це буде виявлятися і в його взаємодії з хлоридною кислотою. Давайте перш ніж ми порівняємо, як буде відбуватися взаємодія цих речовин з кислотою, пригадаємо рівняння реакцій взаємодії цих речовин. Спочатку складаємо рівняння реакції взаємодії магнію з хлоридною кислотою, магній плюс H-хлор, в результаті утворюється магній-хлорид, магній-хлор-2, і виділяється водень. Розставимо коефіцієнти 2 перед хлоридною кислотою, рівняння складено. І складемо аналогічне рівняння взаємодії цинку з хлоридною кислотою. Цинк реагує з хлоридною кислотою, в результаті утворюється цинк-хлорид і виділяється водень. І теж поставимо коефіцієнт. Ми бачимо, що в обох випадках виділяється водень, метали реагують з кислотами. І далі, перш ніж ми перейдемо до експериментального дослідження, давайте з'ясуємо, який ми для себе оберемо критерій, за яким ми будемо визначати, в якому випадку реакція відбувається з більшою швидкістю. Я думаю, що і раджу звернути увагу на такий критерій, як інтенсивність виділення водню. Водень – це газ без кольору, без запаху, але він буде виділятися з поверхні металів. Це, до речі, знов-таки приклад гетерогенних реакцій. І ми будемо бачити бульбашки. В пробірці, де інтенсивність виділення бульбашок більша, швидкість реакції більша. Теоретичне припущення, яке ми вже спроможні зробити, я думаю, що ви вже зробили, реакція у випадку магнію буде відбуватися з більшою швидкістю. Але для перевірки давайте проведемо дослід. Ось в одній пробірці знаходиться магній, в іншій пробірці знаходиться цинк і розчин хлоридної кислоти. Я наливаю в обидві пробірки кислоту. І ми бачимо, що в обох випадках з поверхні металу виділяється газ. Але у випадку магнію інтенсивність виділення газу набагато вища. Ми навіть чуємо звук шипіння, що супроводжує виділення водню. Отже, ми підтвердили те, що магній є більш активним металом, така його природа, так він більше виявляє свої відновні властивості. Бо це, до речі, обидві реакції окисновідновні, і в цих реакціях метали виявляють відновні властивості, втрачають електрони.
Для ілюстрації впливу природи реагентів на швидкість хімічної реакції ми також можемо нагадати лише теоретично приклад взаємодії різних кислот з однаковим металом. Тобто, скажімо, взаємодія цинку з хлоридною кислотою і з етановою кислотою. Теж запишемо рівняння реакції, але лише одне, бо цинк, рівняння реакції цинку з хлоридною кислотою ми вже записали. Складемо рівняння реакції взаємодії цинку з етановою кислотою. Цинк реагує з етановою кислотою, CH3COH утворюється ацетат цинку. CH3CO двічі, цинк, і виділяється водень. І два коефіцієнт перед етановою кислотою. В даному випадку метал однаковий, кислоти різні. І природа у цих кислот різна. Хлоридна кислота є сильним електролітом, отже в розчині дисоціює практично повністю. Етанова кислота є слабким електролітом, отже в розчині дисоціює дуже слабо. Тому концентрація катіонів гідрогену в розчині з хлоридною кислотою буде значно більшою, ніж в випадку з етановою кислотою. І реакція буде відбуватися швидше. Ось ще одна ілюстрація впливу природи реагентів на швидкість хімічної реакції. І наступний чинник – температура. Як впливає на швидкість реакції температура? Я думаю, що ви з власного досвіду можете сказати, що при підвищенні температури швидкість реакції збільшується. І ми можемо зараз все ж в цьому пересвідчитися. У нас є пробірки з попереднього досліду. Ми пам'ятаємо, що дуже швидко реагує з кислотою магній і доволі повільно реагує з кислотою цинк. Але ми можемо, магній вже практично закінчує реагувати, але ми можемо допомогти цинку наблизитися в швидкості реакції до магнію. Для цього нам треба нагріти цю пробірку. Я закріплюю пробірка тримачем і починаю нагрівати вміст пробірки. У верхній частині полум'я. І вже після того, як прогріта вся пробірка, починаємо нагрівати в тій частині, де міститься безпосередньо метал. І можемо побачити, це не кипіння ще рідини, це саме виділення газу з поверхні цинку. І швидкість реакції вже є більшою. Тобто при підвищенні температури швидкість реакції збільшується. З чим це пов'язано? Для того, щоб відбулася реакція, необхідно, щоб речовини зіткнулися. Але не кожне зіткнення призводить до утворення нової речовини. До утворення нової речовини зіткнення призводить лише в тому випадку, якщо речовини, які зіткнулися, характеризуються, мають певну додаткову енергію порівняно з середньою енергією системи, яка називається енергія активації. При підвищенні температури кількість таких частинок у системі збільшується і, відповідно, швидкість реакції зростає. Є певні правила і навіть рівняння, які ілюструють математично залежність швидкості хімічної реакції від температури. Тобто одне правило є правило Ван Гофа, яке показує, як залежить, як буде змінюватися швидкість реакції при підвищенні температури на 10 градусів, як правило, зростати у 2-4 рази. І є рівняння Реніуса, яке пов'язує енергію активації реакції з константою швидкості реакції. Це теж характеристика, від якої залежить швидкість. Но знов-таки, це вам інформація на майбутнє. В майбутньому, якщо ви успішно складете завдання зовнішнього незалежного оцінювання і будете вивчати хімію, ви ознайомитесь більш глибоко з цим питанням. А на цьому етапі достатньо запам'ятати те, що при підвищенні температури швидкість реакції зростає за рахунок того, що в системі збільшується кількість активованих частинок. Далі, наступний чинник – каталізатор. Каталізатори – це речовини, які не входять до складу реагентів та продуктів, але вони прискорюють хімічну реакцію. Чому і як?
Для того, щоб відбулася, коли відбувається хімічна реакція, утворюється проміжний продукт, який називається активованим комплексом. Коли в реакції бере участь каталізатор, до складу проміжного продукту входить каталізатор. І цей продукт з каталізатором має меншу енергію активації, ніж за відсутності каталізатора. Тобто каталізатор зменшує енергію активації перебігу реакції. Коли ми складаємо рівняння реакцій за участю каталізаторів, ми їх не записуємо у складі реагентів, ми їх не записуємо у складі продуктів, ми їх вказуємо як умову перебігу реакції. Давайте розглянемо приклад такої реакції. Я складаю рівняння реакції розкладу гідроген-пероксиду H2O2. Гідроген-пероксид розкладається з утворенням води H2O і кисню O2. І розставимо коефіцієнти. І вкажемо каталізатор манган-4-оксид. А зараз ми експериментально подивимось, як буде відбуватися реакція за наявності каталізатора і за відсутності каталізатора. Ось я беру дві пробірки. Одна пробірка пуста, в іншу пробірку заздалегідь поміщений манган-4-оксид. Манган-О2. Формула – це якраз каталізатор розкладу гідроген-пероксиду. Інші умови в цих пробірках ніяк не відрізняються. Далі до вмісту обох пробірок я наливаю розчин гідроген-пероксиду в першу пробірку і в другу пробірку. І ми бачимо істотну різницю. Тобто в першій пробірці, навряд чи ви бачите результат реакції, бачу я, дуже-дуже дрібненькі, повільно бульбашки газу все-таки виділяються. А в другій пробірці дуже бурхливо відбувалася реакція, і вже вона фактично закінчується. Тобто гідроген-пероксид вже розклався фактично максимально. Якщо зараз додати в цю пробірку каталізатор, то в цій пробірці також буде відбуватися ця реакція. Но ми зробимо інакше, або ні, ми залишимо поки що ці пробірки. І стосовно також каталізаторів, які використовуються для розкладу цієї реакції. Манган-4-оксид – це той каталізатор, який використовується в лабораторних умовах. Бо ви, маю надію, пам'ятаєте, що ця реакція застосовується для добування кисню в лабораторії. А в живому організмі гідроген-пероксид теж утворюється, і для клітин він є клітинною отрутою. Тому в живих організмах передбачена система для утилізації цього продукту. Є фермент каталаза. Ферменти розглядаємо ми як біокаталізатори. Тобто це каталізатори, які створила природа, і вони діють в живих організмах. Так от такий фермент, як каталаза, він набагато ефективніший, ніж манган-4-оксид. Дію каталази ми можемо побачити, якщо візьмемо сиру картоплю чи сире м'ясо і додамо невеличку кількість гідроген-пероксиду. Одразу ми побачимо бурхливе виділення газу, що буде свідчити про те, що відбуваються розклади гідроген-пероксиду. І якраз наявність цих біокаталізаторів забезпечує перебіг реакцій в нашому організмі з надзвичайною швидкістю і забезпечує життєдіяльність нашого організму. Людина в лабораторній практиці, в промисловій не може досягти таких результатів, але все рівно у будь-якому хімічному виробництві, там, де проводяться хімічні реакції, здійснюється пошук каталізаторів. Тому що коли знайдений каталізатор, реакція відбувається з більшою швидкістю, і це певною мірою здешевлює процес. Далі, наступний чинник – концентрація. Повернемося до тієї умови, яка необхідна для того, щоб відбулася реакція. Необхідне зіткнення речовин. Але якщо кількість частинок в системі буде більшою, тобто чим більша концентрація, тим більша кількість частинок у системі, то, звичайно, буде зростати ймовірність зіткнення. Тому при зростанні концентрації збільшується швидкість хімічної реакції.
І нарешті останній чинник, який сформульований як ступінь подрібнення речовин, ми можемо також сформулювати як площа поверхні зіткнення речовин, площа контакту речовин. Цей чинник діє для гетерогенних реакцій, тобто реакції, які відбуваються лише на поверхні поділу фаз. Тобто прикладом таких реакцій є взаємодія металів з кислотами. А зараз я продемонструю в якості прикладу взаємодію кальцій-карбонату з хлоридною кислотою. У мене є дві пробірки. В одній пробірці шматочок кальцій-карбонату, в іншій пробірці заздалегідь подрібнених до порошкоподібного стану приблизно такий же самий шматочок. При подрібненні надзвичайно збільшується площа поверхні речовини. От якщо я додам зараз хлоридну кислоту до вмісту цих обох пробірок, давайте спочатку до шматочка, достатньо бурхливо відбувається реакція, потім до порошка. І в цьому випадку ми бачимо, що інтенсивність виділення газу є набагато більшою, тобто реакція відбувається з більшою швидкістю. До речі, рівняння цієї реакції має такий вигляд. Кальцій-карбонат, кальцій CO3 реагує з хлоридною кислотою, утворюється кальцій-хлорид, вода і вуглекислий газ. Тобто в даному випадку критерій сьогодні у переважній більшості випадків, критерії, за якими ми робимо висновок про швидкість хімічної реакції, є інтенсивність виділення газів. В тому чи іншому випадку. Ну а тепер, я думаю, ми з'ясували з вами поняття швидкість хімічної реакції, чинників хімічної реакції. Давайте спробуємо перевірити на прикладі тестових завдань, чи насправді це вдалося нам зробити. Перший приклад тестового завдання з цієї теми. Позначте правильне твердження: магній взаємодіє з хлоридною кислотою швидше, ніж заліза. Тому що? Ну, якраз в цьому випадку ми бачимо, що є відповідь магній активніший, є відповідь кислота активізує магній, кислота пасивує заліза, заліза покривається оксидною плівкою. Правильна відповідь в даному випадку – магній активніший. Тобто це якраз питання, яке ілюструє знання вами такого чинника хімічної реакції, чинника, що впливає на швидкість хімічної реакції, як природа реагентів. Магній дійсно є більш активнішим, ніж заліза, і присвідчитися в цьому можна, скориставшись рядом активності металів, в ньому магній знаходиться лівіше. І, будь ласка, ось правильна відповідь. Наступне тестове завдання. Наступне тестове завдання навіть з малюнком. Розгляньте малюнок і визначте, в якій з двох пробірок швидше спалахне тліюча скібка, якщо перша містить пероксид гідрогену, а друга – суміш пероксиду гідрогену з манган-4 оксидом. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо стосовно того, питання спалахне тліюча скібка. Давайте подивимося на рівняння розкладу гідроген-пероксиду і побачимо, що в результаті цієї реакції виділяється кисень. А виявити кисень ми можемо за допомогою тліючої скібки. Коли ми вносимо в кисень тліючу скібку, вона спалахує. Отже, в цьому питанні, де швидше спалахне тліюча скібка, там, де швидше буде виділятися кисень. А кисень швидше буде виділятися, звичайно, в пробірці, в якій поміщено каталізатор манган-4-оксид. Зовсім недавно ви бачили відповідний дослід. І це питання якраз ілюструє знання впливу такого чинника, як каталізатор, на швидкість хімічної реакції. Наступне завдання. Визначте чинник, що сприяє зменшенню швидкості реакції між цинком і хлоридною кислотою. Будьте уважні, що сприяє зменшенню швидкості хімічної реакції, бо ми, як завжди, націлюємося на те, що збільшення, зростання хімічної реакції, але питання може бути сформульовано інакше. Тобто, в даному випадку, проаналізувавши варіанти відповіді, контакт цинку з міддю, взагалі, щоб відбулася реакція речовини
повинні контактувати, ну, в даному випадку тут додаткова речовина цинк і мідь. Це, до речі, призведе до пришвидшення швидкості хімічної реакції, тому що буде утворюватися гальванічна пара. Подрібнення цинку – це чинник збільшення площі поверхні зіткнення, охолодження реагентів, збільшення концентрації кислоти. Значить, звичайно, до зменшення швидкості хімічної реакції призведе охолодження реагентів. Тобто якраз це питання перевіряє знання вами впливу такого чинника, як температура на швидкість хімічної реакції. Але повторюю, будьте уважні з такими запитаннями, термін зменшення швидкості, а не збільшення. Наступний приклад. Проаналізуйте твердження і укажіть правильні. Перше, швидкість хімічної реакції зростає внаслідок подрібнення реагентів. Ну, це твердження правильне. І друге, швидкість хімічної реакції зростає внаслідок збільшення концентрації реагентів. І це правильне твердження. Тобто обидва твердження правильні. І останній приклад тестового запитання. Проаналізуйте твердження і укажіть, чи є поміж них правильні. Перше, швидкість хімічної реакції збільшується за наявності каталізатора. Збільшується, так. Швидкість хімічної реакції збільшується внаслідок подрібнення реагентів у твердому стані. Дійсно, це теж так. Отже, обидва правильні твердження. Тобто тестові завдання з теми швидкість хімічної реакції, вони якраз переважно перевіряють знання впливу чинників на швидкість хімічної реакції. Ну, тепер давайте наостанок повторимо, зробимо висновки і повторимо основні поняття, які ми сьогодні розглянули. Отже, швидкість реакції – це зміна концентрації одного з реагентів чи одного з продуктів реакції в одиницю часу, в одиницю об'єму. І на швидкість хімічної реакції впливають різні чинники. Природа реагентів. Один реагент буде реагувати швидше, інший – повільніше, як магній і цинк. Магній реагує швидше з хлоридною кислотою. Температура. Підвищення температури призводить до підвищення швидкості хімічної реакції. Навіть цинк, який реагував повільніше з хлоридною кислотою, ніж магній, при нагріванні почав реагувати достатньо швидко. Концентрація реагентів. Чим більша концентрація, тим більша швидкість, тому що підвищення концентрації призводить до підвищення ймовірності зіткнення частинок в реакційному об'ємі. Каталізатор. От каталізатор пришвидшує хімічну реакцію. Для твердих речовин площа поверхні зіткнення. Ось якраз на цьому малюнку ілюструється, як відбувається збільшення площі поверхні зіткнення. Тобто такий шматочок кубічної форми, якщо його навіть лише на 4 частини розділити, у нього збережеться вся оця поверхня і додасться ще додаткова поверхня. А якщо подрібнити до порошкоподібного стану, то поверхня збільшиться багаторазово і відповідно швидкість збільшиться у велику кількість разів. І ще такий чинник, сьогодні ми про нього не говорили, це для газів. Але фактично це чинник, який можна віднести до такого чинника, як вплив концентрації на швидкість реакції. Тобто, якщо в системі реагують газоподібні речовини, підвищується тиск, зменшується об'єм, звичайно, концентрація газів в реакційній суміші зростає і швидкість реакції зростає. Я вам бажаю засвоїти гарно цю тему і гарно виконати тестові завдання зовнішнього незалежного оцінювання.